Підприємство, яке займається виготовленням модульних будиночків, з травня функціонує у Іршаві. До війни базувалося у місті Бровари, але в травні релокувалося на Закарпаття. Зараз активно працюють та реалізовують свої проєкти вже на новому місті. Ми маємо досить великий досвід експорту за кордон, переважно в країну Німеччину, Швецію і Нідерланди. В Німеччині це досить поширена технологія. Раніше виробництво орієнтувалося на міжнародний ринок. Сьогодні ж працюють на внутрішній. Адже потреба у такого виду житла гостра, як ніколи. Сьогодні тисячі українців втратили дах над головою. Тому модульні будинки стануть хорошою тимчасовою альтернативою. В умовах сьогодення, безумовно, потреба і доцільність зорієнтувати свою програму основним на внутрішній ринок, тому що це в першу чергу будинки для тимчасово переміщених осіб, соціального більш спрямування. Тому ми знаходимо зараз конструктивні рішення, як би це житло було доступним і якісним. Закарпатська ОВА підтримує релоковані підприємства. Зокрема, сприяє пошуку працівників та територій, де бізнес може проводити свою діяльність. За рахунок сприяння області ми і знаходимося тут і отримуємо комфортні умови для своєї діяльності. Аби збудувати модульне житло функціональним, зручним та компактним, над ескізами працюють фахівці різних напрямків. Розробляють креслення за допомогою німецьких програм. На одну стінку є деталювання, покреслення. Подивіться, вона містить один чертеж, другий, да, креслення, на каркас дерев'яний, на вікна, на електрику, на плиту, скажімо, ось цього здобного. Буквально на одну стінку до 8 може бути слоїв, пішла я кисую. Але це кожна деталіровка, кожна деталька пронумерована, продумана конструктором, потім вона виконана, підготовлена і сюди вже якби монтується. Все ідеально. Кожну стіну виготовляють окремо. Потім монтують вікна та двері. І вже з готових деталей збирають будинок. Перший процес – це ми робимо каркас. Зробили каркас, після цього каркас накривається плівкою, вітробар'єром, потім ставиться утеплювати, утепляємо, перекидуємо на другу сторону, крутимо ОВСП. Либо гіпсокартон, смотря які будинки. О, тоді поетапно йде, от зробили ту стіну тут, наприклад, тоді ми йдемо далі, ставимо її туди в магазин, там вже встановлюємо вікна і двері. Загалом на виготовлення одного модульного житла витрачають один день. Тому такі житла – це не лише зручно, а й швидко. Якщо у нас ці столи працюють, ми за півтора дня робимо будиночок. Це в таких масштабах, як цей будинок. Вони дуже швидко збираються, вони є енергозберігаючі. Ванна, санвузол, кухня та дві кімнати. Повноцінне житло площею 36 квадратних метрів. Такого типу будиночки наразі виготовляє підприємство для внутрішньопереміщених осіб. Конструктор розробив, що називається мінімалізм в естетиці. Да? Максимально функціонально вижити корисні площі при мінімальній площі, да, щоб це було цікаво. Тут робоча поверхня, робоча кухня може міститися. Отак, буквою П, робоча зона проглядається, що зараз по дизайну сучасно, креативно. Обідня зона тут буде цікава і свого роду гостьова вітальня з м'яким диваном, з телевізором. Повністю є місце передбачено під камін, креативний камін капсульного типу зі скляними дверками. Крім того, передбачена одна кімнатка. Вона достатньої площі для того, щоб розмістити, ну, вона так більше передбачена для двох дітей. І, безумовно, є індивідуальна зона. Та з-під холодильників все передбачено. Є індивідуальна зона вже, скажімо так, санузлова. Да? Повністю все передбачено. Унітаз, умивальник, пральна машина, місце для пральної машини, душова. Це все у нас там загідроізольовано по технології. Достатньо тільки приїхати на ділянку і здійснити підключення водопроводу і каналізації. Будинок 100% готовності вміщається на одну машину для перевезення.
За 9 місяців роботи на Закарпатті збудовано понад 2000 будиночків. Безумовно, перспектива велика, і ми відчуваємо всі потреби в нашому продукті. Вона тільки буде все актуальніше і зростати найближчим часом, особливо після перемог. Ця технологія буде затребувана, тому у нас дуже великий обсяг роботи по всій Україні. Релокація бізнесу дає змогу працювати підприємствам та розвивати регіон. І разом працювати задля підтримки економіки України.